продовжуємо серію знайомств із людьми, для яких лютий 2014-го запам'ятається на усе життя. Це «Смак життя», з вами Олена Герасименко. Приєднуйтесь! Лікар з Майдану, тернополянин Ярослав Колодій, сьогодні в об'єктиві нашої камери. Ви дізнаєтесь, як рятували людей під час кривавих подій у лютому, про звитягу молодих бійців та кому буде присвячена фотокнига із світлинами. Добрий день, Ярославе. Добрий день. Часто їздите до Києва зараз? Ну, взагалі по роботі то їжджу часто. Якщо говорити про побратимів, з якими я працював на Майдані в медичному середовищі, то один раз мені вдалося з ними зустрітися, тому що багато хто не з Києва. Ви за освітою лікар, так? Так, в мене перша освіта медична. Це понад 20 років назад я закінчив наш тернопільський медичний, в той час, інститут. Як ви потрапили на Майдан? Як я потрапив на Майдан? Це був такий, напевно, психологічний перебудова до 19-го числа. Я десь, якщо б мене спитали в 13-му році, я не вірив в Україну, що тут можуть відбутися взагалі зміни. Я готував своїх дітей, щоб вони навчалися за кордоном, розглядали можливість альтернативно роботи за кордоном. Звичайно, це була така сумна тенденція батьків, але я думаю, що не тільки я один. То я спостерігав, звичайно, так як і всі, що відбувалося в Києві. І вже 18 лютого я вже не витримав. Я побачив знову вже в інтернеті вже бойові дії. Дзвонилися з товаришами-медиками і домовилися, що слідкуємо за ситуацією і 19 числа вночі зізвонюємося. 19 числа вночі я, не повідомляючи нікого, сів в автомобіль і перезвонив до товариша і кажу, що я виїжджаю через півгодини. Він згодився, і ми разом двоє вирушили на Київ. В той час вже добратися до Києва було складно, але автомобіль був позашляховик, то ми полями, дачами якимись, лісами, через болота ми добралися до Києва. Я розумів, що я маю прийняти в цьому участь. Я навіть не можу пояснити там якісь там логіки речей. Я просто розумів, що я по-іншому не можу, і я повинен так зробити. Із статті газети «Погляд». Ярослав Колодій за 3 години боїв у Києві пережив стільки, скільки за все життя не бачив. Розказувати можна довго і багато. Я зрозумів, що є якісь інші цінності. По-іншому почав відноситися до своєї життєвої позиції. Я зрозумів, що народ є дуже сильним, а тому заслуговує на те, щоб мати майбутнє. Перше, що ви зробили, коли прийшли на Майдан? Вже був досвід того, що медики всі збираються в Софіївці. І ми спочатку підійшли туди і запиталися, що ми можемо реально зробити. Ми записалися. Настільки були зайняті лікарі, що ми просто стояли і чекали. Тут поранених складні операції робили, організаторів постійно відволікали на... Там посли прийшли, політики, там інтерв'ю, прес-конференції, якісь поточні питання. І
на нас не було часу для того, щоб розподілити, що чим ми могли як волонтери допомагати. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Так дав Бог, що стояли з боку двоє таких старших лікарів. Видно було, що вони такі неголені, змучені. І вони кажуть: хлопці, ви тут крутитеся, ви волонтери, хочете працювати? Хочемо. Ну тоді йдемте з нами. Ми з Олегом, з товаришем, пішли з ними. По дорозі була така цікава ситуація, коли один з лікарів звертається до нас і каже: хлопці, а ви знаєте, куди ви йдете? Ми за вами йдемо. Каже, переглянулися між собою старше. Ну, ви йдете на Городецьку 4. Ну, я не киянин, для мене Городецька 4, так само, як для мого товариша Олега, нічого не значить. Ми мовчки, Городецька 4, то Городецька 4. Вони потім посміхнулися між собою, кажуть: хлопці, щоб ви розуміли, це перший медпункт від барикади на Інститутській Городецькій. Ви йдете там до... Там. Тобто в саму гарячу точку. Так, ви йдете в гарячу точку. Ну, значить в гарячу точку, значить в гарячу точку. Ярославе, а взагалі вистачало рук в той час, медичних рук? Дивіться, 19 числа, це фактично був час, коли було дуже багато перев'язок. І ми приїхали, і були завантажені. Люди йшли один за одним, і дійсно, якби ми вчасно прийшли. І на Городецького 4, то якраз ми були потрібні там 19 числа, ми мали постійне завантаження, постійно треба було допомагати лікарям. Найбільше, звичайно, займало часу сортування ліків, але, звичайно, по допомозі при перев'язках також потрібно було руки. Коли мій товариш, він хірург, він працював 5 років хірургом, то він хірург проводив перев'язки, а я відповідно допомагав. Тобто роботи 19 числа було багато, а 20 числа, то 20 числа, звичайно, лікарів було не вистачало. Лікарів не вистачало, медперсоналу не вистачало. Найбільше не вистачало, звичайно, тих, хто сортує. Медикаментів вистачало загалом? З медикаментами це ціла окрема історія, тому що я був відповідальний на Городецької 4 за медикаменти. Звичайно, певних речей не вистачало. А з другої сторони, було дуже багато, ящиками приносили бинти, ящиками приносили асептичні засоби, там перекис, зеленка, цього було дуже багато. Із статті газети «Погляд». Ми допомагали у всіх процедурах у промиванні очей і тільки закінчили з очима, як почали поступати люди з кульовими пораненнями. В маленькій кімнаті було 7 поранених, один з яких був найтяжчим, проникаючи поранення голови, грудної клітки і черевної порожнини. Коли ми так вчили в університеті, то було одне, а тут реально стикнулися з такою ситуацією. В один момент прибіг
з Софіївки координатор і сказав, що обережно відірвало медичному працівнику руку, тому що хтось приніс якусь вибухівку в ліках. І це ще ускладнило прийом ліків, тому що я просив, будь ласка, показуйте. І я вже тоді, коли я вже бачив, що це таке, що принесли, то тоді вже перебирав ті ліки, які потрібні або які не потрібні. Що вас шокувало? От те, що ви, може, згадуєте до сьогодні і будете згадувати, що впродовж вашого життя? Шокувало мене те, що молоді хлопці, яким кохати і любити, і вони всі рвалися на барикаду. У нас був хлопчина, той, якого був компресійний перелом хребта. Тому лікар поставив цей діагноз, він просто притягнув ногу в медпункт. І ми з лікарями настоювали на тому, що потрібно, тобі треба терміново лягати і в лікарню. Ми не змогли його переконати. Він каже: лікар, або дайте мені ампулу, я сам вколю, або вколіть мене, і я назад до побратимів на барикади. Це було вражаючий такий ефект, бажання бути з побратимами. This is Eric Olson reporting from Kiev, Ukraine. On Wednesday night, an uneasy truce between government forces and protesters endured through the evening in spite of raging fires and the frequent percussion grenade. But when morning came, violence erupted as protesters sought to reclaim the ground they had lost to the police the day before. By mid-morning, they were largely successful in pushing back the police and moving barricades to recapture the square. But it was a day of terrible violence here, the bloodiest since the protests erupted 3 months ago. Authorities report dozens of deaths, many by gunfire. Near the Hotel Kazatsky, 10 bodies lay on the ground. To meet the demands of so many injured, makeshift triage centers have sprung up around the square, this one in the city's central post office, this one in a restaurant. St. Michael's Monastery has become a key location for desperately needed medical supplies, which arrive by the box load and are carefully sorted by volunteers. Early in the day, doctors here dealt with some of the worst injuries on the square. Контузія зв'язана, значить, повреждення дихательних путей зв'язано з применением сльозоточивого газа, непосредственно осколочные ранения всіх частей тіла, і ожоги. Коли там задають питання, чи вони боялися, вони не те, що не боялися, вони боялися залишити побратимів своїх на барикаді. Навіть з компресійним переломом хребта ми його не втримали, він таки потягнув цю ногу на барикади. Але ми змушені були викликати потім вже сотника і пояснити йому, що цього хлопця треба забрати, тому що коли почнеться наступ, то він може просто в певний момент відключитися, впасти, і ще двоє побратимів біля нього змушені будуть його відтягувати звідти. Це було вражаюче, коли там поранені, вони після кульових поранень, після перев'язок верталися знову на барикади. Скільки поранених у вас було щодня? Були рахунок взагалі чи ні? Насправді ми зараз вже тільки зрозуміли, що ніхто нікого не записував. І лікарі зараз також збирають списки поранених для того, щоб вони були. Хоча є нюанс в тому, що багато хто з них боїться і не хоче подавати фамілії, тому що вони не вірять в те, що щось зміниться. І чи відбулася у вас якась така переоцінка цінностей, власне, в той момент? Звичайно, знаєте,
Ті контакти, які набуваються, коли волонтери своєї волі ризикують, ну, в той час це був ризик вже своїм життям. І вони на добровільних засадах роблять те, що повинен робити медик. Це дуже об'єднує. Ми зробили у Фейсбуку закриту групу, назвали її «Славний медпункт Хелен Марлен», тому що Хелен Марлен – це була назва магазину «Хелен Марлен 2», власник якого віддав приміщення для того, щоб зробити там медпункт. Directly next to Independence Square, a building that on Tuesday was a high-end shoe store, is now one of the closest of all triage centers to the square. We have here water, we have heater, here heaters. Also we use previous table, like a table for patient. One of the four doctors here, who did not want his name used out of fear of being targeted by the police, worried that while many people had relatively minor wounds which could be treated, others who needed greater care feared going to the hospital due to recent stories of abductions, beatings and killings. Several person was killed after take them from hospital. That's why patient afraid of being in hospital. These ad hoc triage centers lie at the heart of the opposition's ability to treat the wounded in a crisis that currently shows no sign of abating. Є ідея, і ми зараз працюємо над тим, щоб зробити проект. Зібрати всі фото і відео лікарів для того, щоб зробити такі фотокнижку про лікарів і також відео з ті, які були в медпункті. Можливо, це ми поширимо пізніше і на інших лікарів, тому що ми також збираємо паралельно базу даних. Уже є якась база? На сьогоднішній день в базі даних є 100 лікарів, але ми базу даних збираємо, ну так скажемо, обережно, по принципу лікар подає своїх побратимів телефони, і ми тоді віддзвонюємо цим побратимам і вже збираємо інформацію. Ми хочемо, щоб це залишилося в електронному вигляді, база даних дійсно тих лікарів, які були на Майдані, з вказанням терміну, коли перебували на Майдані. Було страшно чи ні? Чи відчуття страху тоді якось анулювалося? Ви знаєте, відчуття страху... Один раз в мене було відчуття страху, тоді, коли це було 20 лютого, в Чорний четверг, тоді, коли я фактично відповідав за сортування хворих, коли я з носілками стояв під філармонією із з Майдану, я почув фразу, що обережно снайпера, і що є інформація про те, що снайпера вже проникли на філармонію. Тоді якийсь був такий момент, коли я зупинився відпочити, а почувши цю фразу, я задумався за те, що ну, вдома там троє дітей, як я виглядаю, я стою в касці, біла каска з червоним хрестом, там халат білий з носілками. Якщо підняв голову, а якраз я стою під філармонією, думаю, цікаво, як я виглядаю для снайпера, напевно, добре. І задумався, там, ой, а троє дітей, це ж такий ризик, можна загинути. Але тоді, коли я почув що лікаря, бійці почали кричати лікаря, ну, тоді ніби всі ці думки замінилися вже думкою про те, що робити далі, як допомогти. І більше таких моментів, коли запам'ятати, що було страшно, то я ніби не зафіксував в пам'яті.
Ніколи не буває великих справ без великих труднощів. Я знаю грамоту свободи. Її підписують мечі. Світло бачиться тоді, коли світло в очах є. Багато було жінок лікарів? Багато. Багато хочу сказати, що багато було жінок, і саме жіноча сила дуже часто рятувала от молодих хлопців, тому що лікарі вони логікою довели. Тобі треба там це зробити, тобі не можна йти там на барикади повертатися. Жінки брали за руки, ой, синочок, ой, милий, а розкажи, а що я куди? І частину хлопців вдалося таким чином, ніби якось психологічно переламати для того, щоб вони з важкими пораненнями все-таки не бігли назад на барикади, а таки їх вивіз автомайдан. На ваших очах багато життів було врятовано? Дуже важко сказати. Ми надавали першу допомогу. І важко сказати, чи навіть ці хлопці там вижили чи не вижили. Однозначно дуже багато було врятовано, це 100%. Скільки з цих хлопців вижило або не вижило, ми ж не фіксували їхніх фамілій, і ми не можемо сказати, що відбулося надалі. Лікарі потім відслідковували вже ті, які залишилися там. От, і приємно сказати, що на Городецькій 4 то не було ні одної смерті. Нам вдалося всіх обробити рани і відправити хлопців, так що вони не загинули. Але це було тільки на Городецького 4. Ну, це якби певно Божа воля, що так лікарям приємно потім сказати медперсоналу, що ніхто в нас не помер. Які умови були в шпиталі? Ви знаєте, це не був шпиталь, це був магазин взуття, який був переобладнаний під в англійській мові таке гарне слово «тріаж». Це пункт сортування. Тобто можна це сказати так, що це був пункт сортування, це був медичний пункт, там, де давалася перша медична допомога. І військова медицина – це медицина, в якій саме важливо забезпечити, щоб максимально людей вижило. Це потрібно на полі бою чи в там найближчому медичному пункті зупинити кров, знеболити. Тому що більшість людей помирала від від больового шоку, від втрати крові. І це першочергові завдання для лікарів були. І вже потім відправляти все-таки в ті спеціалізовані заклади, які вже можуть надавати відповідну допомогу. Чого боялися хлопці? Ви знаєте, хлопці боялися найбільше. Тоді це було для мене великим питанням. Коли я хлопців виносив з поля бою, з поломаними ногами вони скакували з носилок. Із-за того, що доктор, я не поїду в лікарню. Всі боялися тітушок. Вони знали, що тітушки – це туди краще не потрапляти. Вони боялися Беркуту, вони боялися міліції, яка може забрати, вони боялися тітушок. Вони не хотіли потрапляти в лікарню. Дуже багатьох хлопців врятував, саме швидко діючи, перевозячи з поля бою, перевозячи до там того закладу, який вони вже знали, що це є надійний заклад і може надати допомогу. І так само пікапи, вони стояли вже з відкинутими задніми і лежали якісь м'які речі там, де можна було поставити хлопців.
Для мене ще був такий технічний нюанс, мені треба було постійно носілки, і я 5 носілок фактично віддав разом з цим. Тоді, коли були важкі хлопці, неможливо їх було переставити, бо коли я в машину ставив, якщо я бачив, що я можу переставити, що хлопці в такому стані, що їх можна переставити там на матрас, то я носілки забирав з собою. Якщо це не було можливо, то тоді я просто залишав це з носілками і вже просив волонтерів, щоб підносили носілки, бо носілки – це був інструмент, який був потрібен для того, щоб виносити хлопця. З якими висновками ви повернулися до Тернополя? І що можете зараз сказати? Ви вірите в Україну? По-перше, я вірю в український народ. Ми дуже сильні духом люди, і це ключове, що я виніс з Майдану, що ми народ, який заслуговує на те, щоб мати свою державу. Ще цікаве те, що ніхто, крім нас, крім мене, крім вас, крім кожного, хто дивиться там цю передачу, крім кожного, хто взагалі має громадську позицію, не змінить Україну. Повірте, що якщо я зараз там питаюся хлопців, скажіть, будь ласка, а за кого ви голосували, так? А хто ваш депутат? Та ніхто не знає, ніхто не вірить взагалі в державу Україну, не вірив в державу як таку, що це є орган, який може щось змінити на благо народу. На сьогоднішній день нам треба це все вибудовувати. І тільки якщо кожен з нас щось зробить, тоді є шанс на те, що держава зміниться. Ніхто, ні Америка, ні Сполучені Штати, ні урядовці, ні чиновники, вони нічого не зроблять для нас. Якщо ми будемо готові для того, щоб іти в владу і міняти її, якщо ми будемо готові знизу щось робити, тоді Майдан показав, що це можна змінити. Наступного разу ми знову продовжимо розмови про життя. Наше побачення незмінне у суботу на каналі ТТВ. Зустрічі!